Їм не потрібно великого запасу кисню. Вони можуть півтора тижні нічого не їсти та багато часу знаходитись, наче у летаргічному сні. Мова йде про черепах. Сьогодні за східним календарем їхній день. Тож, якщо ви сьогодні почували себе млявим, знайте, винні рептилії-довгожительки. Про них більше розкаже наша Олена Гук. Це одні з найдавніших тварин на землі. Їм майже чверть мільярда років і їх 230 видів. Сьогодні символ мудрості, багатства та довголіття черепаха святкує. За східним календарем її день. У Вінниці черепахи живуть на станції юних натуралістів. У Всесвітній день черепах на станції юних натуралістів місцевим рептиліям влаштували справжнє свято живота. Сьогодні у них посилене харчування. Ось на цю компанію майже пів кілограма м'яса. Це вже друга порція. Але апетит від того не меншає. Черепах тут не розводять. На станцію їх приносять люди. Хтось на дорозі знайшов, а хтось з болота витягнув. Були такі випадки, навіть нам приносили черепашок, на які наїжджали машини, і панцир витримував. Трошки тріснути, ну не ці, не сухопутні, а водні, болотні. Але дарують і рідкісні екземпляри, як то китайський тріонікс – черепаха з м'яким панциром та довгою шиєю. Замість зубів у неї – леза. В народі таких рептилій охрестили вбивцями. Коли принесли нам перший раз цього китайського тріонікса, і ми не знали, що він такий хижак, ми його взяли в руки, він вкусив дуже боляче нашого співробітника. Нині на станції юнатів мешкає 11 черепах. В них, як і в будь-якій сім'ї, є вожаки. Зазвичай це ті, що більші за розміром. Вони перші приступають до їжі. Вони кусаються, Валя. А ти звідки знаєш, що вони кусаються? Як вони кусаються, покажи. Аби укріпити панцир черепах, їх час від часу виносять на сонце. Вони залюбки гріються під ультрафіолетом та навіть бігають по траві. Місцеві собаки знають, коли на прогулянці рептилії треба бути обачними. Приймати сонячні ванни полюбляють і черепахи озера, що біля центрального парку. Заселяють ними водойми також вінничани. Працівники парку не проти. Коли, ви пам'ятаєте, була реконструкція озера, то 4-5 лет назад, то вода была слита, черепахи пешком уходили отсюда. Мы их пособирали, этих черепах всех, и в Южный Буг отпустили. То есть мы таким вот образом спасли всех тех черепах, которые были. Затем озеро отремонтировалось, озеро сделали, и сейчас хорошие жители города нам запустили новых черепах. Саме поява в озері черепах спонукала садоводів Зеленбуду створити поряд квіткову рептилію. Астроном Марія Левченко говорить, символ мудрості в центрі міста – то добрий знак. Щодо дня сьогоднішнього, то жінка радить в день черепахи не метушитися, не поспішати та не починати щось нове, а думати лише про хороше, адже 22 липня – інтуїтивний день, тож увечері добре ворожити. Але саме головне ворожіння – це, звичайно, не карти, але Біблія. Біблія або Євангеліє. Тобто довільно відкриваємо сторінку, відкриваємо довільно, якісь, нажимаємо пальцем на якийсь рядочок і чекаємо це, і читаємо це відповідь на запитання, яке нас весь час турбувало. Ось такий сьогодні незвичайний день. Олена Гук, Олександр Малий, телеканал «Віта».